9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Костяник. Доброго ранку. Російські найманці здійснили 18 обстрілів на сході країни. З важких мінометів били по позиціях армійців поблизу Пісків під Донецьком. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Двох військових поранено. Вогнем у відповідь бійці знищили 5 бойовиків. І вже сьогодні на лінії розмежування зафіксовано 4 ворожих обстріли, повідомили у штабі. Неспокійно минула доба і на Приазов'ї. Наш кореспондент Ігор Левинок побував у Широкиному. Його репортаж далі. Понівечене і мертве. Широкине – селище на узбережжі Азовського моря. До війни тут був популярний курорт. Зараз не залишилося жодного мирного жителя. У рідкісні моменти тиші руїни тривожить морський вітер. Працює там постійно міномет їхній. Понад 4 роки на цій ділянці фронту тривають активні бойові дії. Українські військові вибили окупантів із селища, та воно й досі залишається однією з найгарячіших точок цієї війни. І зараз, під час Великоднього перемир'я, тут неспокійно. Похоже, більше на підствольник, либо РПГ. На тутешніх позиціях ворогові чинять спротив наші десантники. Кажуть, на тому боці днями відбулася чергова ротація найманців, тож вони пристрілюються. Перемір'я зараз нету взагалі ніякого. Тобто, ну, ми не стріляємо, а вони стріляють. Вчора під вечір почали стріляти стрілкотньою і почали в нашу сторону працювати їх міномети. Окрім мінометів, окупанти застосовують ще й великокаліберну артилерію. Бійці кажуть, чого тільки сюди не прилітало. Ну явно це не міна, ну це ж снаряд. Ага. У селищі нема жодної уцілілої споруди. Місцева школа розбомблена. Дивимось під ноги. Натрапити на смертоносний сюрприз можна скрізь. Військові розповідають, днями сюди прилетіло кілька ворожих мін. Широкинська школа. Колись у цих класах навчалися діти. Зараз моторошна картина, скрізь самі руїни. Неймовірно, але і зараз тут збереглися класні журнали. 9 клас. Історія України. Останній урок тут відбувся 7 лютого 2015-го. Наші солдати пояснюють, ворог не тільки обстрілює позиції і селище. Нерідко групи супротивника роблять вилазки. І нещодавно бійці стикнулися з однією. Відсікли, ну, ушли. Видно, що ребята підготовлені. Можна сказати, професіонали, тому що ушли швидко. І підійти сюди так близько, це не дуже легко. Бійці запевняють, поки вони тут, жодного метра української землі ворогові не дістанеться. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Новини телеканал Інтер. Майк Помпео та Ангела Меркель обговорять українське питання наступного тижня. 7 травня держсекретар Сполучених Штатів прибуде до Берліна, де зустрінеться з канцлеркою Німеччини та міністром закордонних справ Гайко Маасом. Згідно з офіційною заявою Держдепартаменту США, серед основних тем зустрічі – ситуація в Україні. Також збираються обговорити питання, пов'язані з Росією, Китаєм, Сирією та Західними Балканами. 2500 правоохоронців забезпечуватимуть сьогодні порядок в Одесі. Через жалобні акції у місті посилюють заходи безпеки. Як повідомляють поліцейські, на Куликове поле та Соборну площу пускатимуть через рамки металодетекторів. На в'їзді до міста ретельно перевіряють автівки. Нагадаю, трагедія у будинку профспілок Одеси сталася 5 років тому. У пожежі та внаслідок вуличних заворушень тоді загинули 48 людей. Винуватців і досі не покарано. Залучаємо до забезпечення правопорядку 2500 особового складу з області, національної поліції і приданої сили та засоби. Крім того, 650 осіб Національної гвардії України, які вже прибули до міста Одеса і теж готові до виконання завдань, пов'язаних з безпекою. Крім того, всі підрозділи, всі служби Національної поліції, починаючи з оперативних служб, вибухотехніки, патрульне, групи швидкого реагування. Прикарпаття під загрозою підтоплення. Уже 3-й день поспіль в області не вщухають зливи. У річках стрімко піднімається вода, подекуди вони виходять із берегів. Докладніше про ситуацію далі.
Бистриця Надвірнянська вийшла з берегів і почала руйнувати міст у селі Битків. Лише за півдня водою знесло понад десяток метрів берега, розповідають люди. Стихія обвалила частина мосту і місцевої дороги. Ми прибули на міст, викликали МЧСників, поліцію, перегородили, своїми силами відгородили, тому що було багато зівак, які туди, а воно відвалювалося буквально такими дуже великими частинами, так що могло статися якесь і лихо. Нині автомобільне сполучення через міст тимчасово припинили. Дорожники негайно взялися до роботи, щоб конструкція не руйнувалася далі. Вже організували в кар'єрі вивозку негабариту. Привеземо декілька машин зараз, поки стемніє негабарит, і припинимо подальшу руйнацію. А завтрашнього дня сюди приїдуть фахівці, мостовики, і будемо далі вже відновлювати підхід. В обласному департаменті капітального будівництва попереджають, це не єдиний міст, який може зруйнувати стихія. На сьогоднішній день є три таких точки, з якими негайно треба працювати. Це є цей міст Биткові, є міст Зеленій, Івано-Франківськ, Вистриця по дорозі, і є в Верховинському районі активізація Суву на дорозі Ільці-Бурку. Відрізаними від світу опинились і жителі одного із присілків села Фитьків. Затопило обидва під'їзди. Машину переїздив, дочка в лікарні. То я встиг переїхати через грабі чи в сторону граби по дамбі. І затопило дамбу, і так машину змило, я лише проскочив. Все, там вже нема доступу, машину лишив тут. Нема куди ні заїхати, ні з тої сторони, ні з тої. Вода вже забрала кілька десятків метрів берега та затопила людські городи. І в частину річки пішла, де посаджені людські городи. От картопля і зернові культури, пшениця росте. Коли випадають сильні дощі, то вода є, але річка не тече. З річки вода ще не йшла. Найбільше страждають від стихії гірські райони. Там є загроза сходження селевих потоків. А за прогнозами синоптиків, вода в річках підніматиметься і надалі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У центрі Дніпра розвалюється єдиний у місті дерев'яний будинок. В аварійних умовах мешкають діти та пенсіонери. Чи можна врятувати архітектурну пам'ятку, розкаже Олена Мендалюк. Дерев'яний двоповерховий будинок збудували ще 150 років тому. Нині він руйнується на очах. Штукатурка обсипалась, у стінах дірки, прогнили балки. Мешканці від камер ховають обличчя, однак зізнаються, жити в таких умовах небезпечно. Через стару електропроводку дерев'яний будинок може зайнятися як сірник. Провод проходить по дому, який часто іскрит. Ми тисячу раз обращались, щоб нам поміняли ці провода. Представляете, по деревянному дому идет провод, и он потом начинает искрить. Но он у нас уже горел несколько раз. Б'ють на сполох також історики та краєзнавці. Кажуть, 7 років уже добувається, аби чиновники врятували унікальну архітектурну пам'ятку часів Катернославщини. Навіть знайшли майстрів, які готові реставрувати будинок. Були пропозиції щодо реставрації цієї будівлі від реставраційних майстерень на заході України. Чому? Тому що в нашому місті немає таких спеціалістів для того, щоб відреставрувати цю дерев'яну будівлю. Нещодавно дерев'яним будинком зацікавилися у мерії, обстежили його разом з комунальниками. Щоправда, як врятувати пам'ятку, ще не вирішили. Цьогоріч можуть лише укріпити балки, щоб не впав другий поверх, та залатати покрівлю. На інші роботи грошей наразі немає. Будуть шукатись якісь інвестори, може якась грантова програма. Будемо долучати спеціалістів з інших областей. Може є якісь фірми, які займаються столярними матеріалами. Може є проєктувальники, які в цьому спеціалізуються. Для них це буде дуже добра реклама. Може вони стануть як співфінансування цього об'єкта, щоб була їм реклама. І це знаковий також об'єкт для міста, оскільки він унікальний, одиничний на все місто. Та перед реставрацією будинку, кажуть чиновники, необхідно вирішити питання з його мешканцями. Про їх відселення наразі не йдеться. Бо знову ж коштів, аби викупити майно у людей, у бюджеті міста на цей рік не передбачено. Люди ж сподіваються, що поки у владних кабінетах знайдуть рішення, трагедії не станеться. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Справжнє волосся, шкіряне взуття та одяг із шовку. Таких ляльок уже понад 8 років створює киянка Світлана Чекальова. Кожне творіння має власний паспорт, ім'я та характер. Ляльок майстриня виготовляє для виставок, кіно, а іноді навіть створює портрети друзів. Як це виглядає, бачила Іванна Ілліна.
Это моя подружка, это ее портретное сходство, и подарена была она ей на 50-летие. Она любит вино, любит курить, ну давайте уже будем. Но вона все одно хочет бути ангелом. Про створення власної ляльки Світлана мріяла змалку. Вже тоді цікавилася, як все влаштовано. Я пам'ятаю, що в дитинстві я все це, як будь-яка дівчинка, любила шить куклам одежду. Мне, кстати, тогда уже было интересно, что внутри куколки, почему у нее двигаются руки, почему у нее вот так вот, а не вот так вот голова посажена на тело, вот что там внутри тела. Раніше киянка працювала у сфері ландшафтного дизайну, шила речі зі шкіри та накладала грим акторам. А згодом вирішила об'єднати свої навички та таки втілити дитячу мрію. Ідеї для героїв майстриня запозичує із книг та фільмів. Каже, вони приходять до неї у снах. Мы задумываем образ, мы делаем эскиз. Вот, примерно такого же размера, как мы хотим видеть эту куклу. Мы начинаем делать каркас. Если она сидит, то мы сразу же делаем так, чтобы каркас был у нее сидячий. Какой поворот головы? Отдельно лепится голова, лицо. Вот, и все это, когда собирается, на последнем этапе роспись, поклейка волос и одежда. На виготовлення однієї ляльки майстрині потрібно понад 2 тижні, адже одяг, взуття та каркас вона створює власноруч. Ляльок Світлана вважає своїми друзями та дає їм імена. Я вже представляю собі, яка ця кукла буде. Іноді вона починає диктувати, капризничати. От я не хочу цей наряд, от я не хочу цей цвіт глаз. Ну, всяке буває. Ну, ми так общаємося. Свої творіння Світлана демонструє на виставках, отримує нагороди, а ще вони стають героями фільмів. Так, нині майстриня працює над виготовленням серії ляльок для українського кіно. А незабаром, говорить, хоче подарувати кілька у закордонні музеї. Іванна Еліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Щонайменше одна людина загинула внаслідок зіткнень на акціях протесту у Венесуелі. Про це повідомив лідер опозиції Хуан Гуайдо. Під час виступу на мітингу в Каракасі Гуайдо оголосив новий етап боротьби з узурпацією влади – загальнонаціональний страйк. Він попередив про можливі переслідування і репресії, проте запевнив, терпіти режим Мадуро залишилося недовго. Ми маємо зупинити узурпацію влади, щоб відновити нашу країну. Уже очевидно, що узурпатор програв та незабаром буде повалений. Питання лише в тому, як довго ми це терпітимемо. Скільки ще потрібно чекати свободи? Коли відновлять електро- та водопостачання? Скільком людям ще знадобиться пожертвувати собою заради демократії та щастя? Кілька десятків опозиціонерів затримали під час антиурядових протестів у Казахстані. Акції відбулися в столиці країни, Нур-Султані, Алматы і ще кількох містах. Мітингувальники закликали бойкотувати дострокові вибори 9 червня. Кажуть, що замість справжньої конкуренції відбудеться формальне передання влади соратникам екс-очільника країни Нур-Султана Назарбаєва. Лунали гасла і проти перейменування столиці з Астани на Нур-Султан. Активісти вимагали також звільнити політв'язнів. Тереза Мей звільнила міністра оборони Гевіна Вільямсона через витік секретної інформації з закритого засідання Ради безпеки країни. Британські ЗМІ несанкціоновано дізналися про ухвалення дозволу китайському технологічному концерну Huawei брати участь у розбудові мережі мобільного зв'язку 5G у Сполученому Королівстві. Причетним до витоку визнали міністра оборони, який був останнім союзником Мей у її уряді. Наступницею Вільямсона стане Пенні Мордонт. Вона очолювала відомство міжнародного розвитку. На заході Румунії оголосили найвищий рівень повеневої небезпеки. Наслідок сильних злив у всіх річках повітів Караш-Северін і Тіміш стрімко піднявся рівень води. Нагадаю, Румунія потрапила під потужний дощовий циклон Валентин, який спричинив різке похолодання, грози і буревії. По вітам Келераш пронісся гігантський торнадо. 10 будинків залишилися без даху. Знаний іспанський голкіпер Ікер Касільяс переніс інфаркт. Під час ранкового тренування на базі команди Порту у воротаря стався серцевий напад. Тренування негайно перервали, Касільяса ушпиталили. Зараз футболіст у стабільному стані, його життю нічого не загрожує. Проте на поле цього сезону він більше не вийде. Онлайн-заклинання і привороти через Фейсбук. Румунські чаклунки освоюють інтернет-простір. Свій бізнес вивели на міжнародний рівень. До них звертаються клієнти з Європи, Азії, США. Як чарівні кілобайти посилюють вплив магії, розповість Анна Філь.
Повторюйте за нами. Стати чистою, бути чистою. Ось так в онлайн-режимі чаклунка Міхаела робить приворот на кохання для клієнтки з Індії. Відстань у 5 тисяч кілометрів – не перепона, а мовний бар'єр допомагають подолати доньки. Справжня могутня чаклунка може вирішити проблеми і на відстані. Навіть якщо клієнт не поруч, з ним можна зв'язатися телефоном. Робочий день у цієї родини розписаний по хвилинах. Десятки клієнтів, консультації, прямі трансляції ритуалів у Фейсбук. Скільки заробляють загалом, не зізнаються. Але ціни на окремі послуги немалі. До прикладу, ворожіння на картах Таро від 50 євро, а одним сеансом зазвичай не обійдешся. Ідея перейти в інтернет пішла від нас, від молодого покоління. Наша мама швидко освоїлася, бо зрозуміла, що це чудовий спосіб бути на зв'язку з клієнтами. Найбільш досвідчена чаклунка Міхаела каже, з появою нових технологій у їхньому ремеслі особливо нічого не змінилося. Щоправда, останнім часом відьми подалися навіть у політику. Теж переймаються майбутнім країни, тож придумали заклинання для можновладців. Ті, хто роблять для країни добро, і далі будуть при владі, а наші ритуали їм допоможуть. Ті, хто не виконує свою роботу або хто має погані наміри, втратять свої посади і матимуть проблеми зі здоров'ям. Так працює наше заклинання. Відьомство – невід'ємна частина румунської культури. В Україні працюють більше 4 тисяч магів, шаманів, ворожок і чаклунок. Усе це офіційно визнані професії, тож їхній заробіток обкладають податками. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Справжні силачі позмагалися на Мальті. Команда із 20-25 людей канатом тягли пасажирський літак 60-тонний Boeing 757. Мета – здолати відстань у 20 метрів якомога швидше. Такий конкурс влаштовують уже 5-й рік поспіль. Щоб узяти в ньому участь, треба сплатити внесок 15 євро. Усі зібрані гроші потім віддають на лікування онкохворих дітей. Ніч у Луврі отримала у подарунок молода пара з Великої Британії. Даніела та її хлопець Адам випили шампанського в компанії Джоконди, пройшли залами з екскурсоводом і повечеряли поруч із Венерою Мілоською. Ночівлю їм влаштували просто всередині знаменитої скляної піраміди. Ніч у колишній резиденції французьких королів британці виграли у конкурсі, який організували Лувр та один із сервісів оренди житла. Треба було відповісти на запитання, чому саме я ідеальний гість для Мони Лізи. Із 1 травня у Мексиці вітали віслюків. Поки світ відзначав День праці, мексиканське містечко Отумба святкувало День віслюка. Цього дня тварин звільняють від роботи, одягають в карнавальні костюми. У центрі міста влаштовують різноманітні змагання. Найпопулярніші з них – перегони, переможець яких отримує смачний приз – жмут конюшини. День віслюка відзначають уже 60 років. Місцеві жителі переконані, завдяки своїй працьовитості, ці тварини заслуговують на особливу повагу. Як розвиватимуться події о 17:40, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.